Ми вітання в ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булычова. Ранковий вибух в Одесі на вулиці Жуковського поряд із житловим будинком неподалік від Покровського провулку. Сьогодні о 10:30 ранку підірвався легковий автомобіль ВАЗ. В результаті вибуху автомобіль загорівся. Пожежу ліквідували надзвичайники. Сила вибуху була досить потужною. В кафе, що знаходиться поруч, вибиті шибки, правоохоронці перекрили рух у кварталі. В результаті вибуху постраждалих немає. За даними поліції, в авто була вибухівка. Подробиці з'ясовуються. Вибух має кримінальні ознаки. За характерними пошкодженнями вказаного автомобіля чітко визначається місце вибуху – це район заднього лівого пасажирського місця. На даний час попередньо визначено, що вибух вказаного автомобіля стався внаслідок дії безоболонкового вибухового пристрою. Тротиловий еквівалент підірваного заряду складає близько 600 грамів. Скандального одеського суддю Олега Глуханчука відсторонили від посади. Приводом для цього стала справа, яка тягнеться ще з 11 лютого 2017 року, коли одіозного суддю разом із колишнім членом виконкому Одеської міської ради Миколою Шурдою затримали за водіння автомобіля в стані алкогольного сп'яніння. Подробиці далі. Рішення про відсторонення від посади судді Олега Глуханчука було прийнято ще в середу 19 липня на засіданні 3-ї дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. За зверненням одеських активістів Володимира Савченка і Олександра Степанюка та за підтримки деяких нардепів. Згідно з рішенням, суддю Глуханчука за водіння автомобіля в стані алкогольного сп'яніння і за нецензурні прирікання з поліцейськими відсторонили від посади голови Одеського окружного адміністративного суду терміном на 6 місяців з можливим продовженням цього терміну на рік, поки не буде прийнято остаточного рішення. Також Глуханчук має довести свою профпридатність у Національній школі суддів України, пройшовши навчання і склавши іспити. Однак, як стверджують активісти, колишній суддя рішення Вищої ради правосуддя не виконав. Відповідно до закону про Вищу раду правосуддя, з дня оголошення цього рішення дисциплінарною палатою суддя має бути відсторонений від здійснення суддівської діяльності. Натомість у нас є достеменна інформація про те, що в той самий день, коли було і навіть наступного дня, коли вже було оголошено дане рішення, суддя Глуханчук досі перебував у суді у статусі судді, голови суду і здійснював провадження у справах, в адміністративних провадженнях, з яких він був суддею. Окрім цього, за словами представників громадськості, суддя Глуханчук своєї провини так і не визнав. Про це свідчить неправдива інформація, яку у подальшому він поширював через прес-службу суду щодо обставин інциденту, за яке і отримав покарання. Ми зараз ті, хто займається цією справою в Одесі, ми будемо вимагати від прес-служби Одеського адміністративного суду, щоб вони виклали на своєму сайті інформацію. Вони можуть просто перепечатати її з сайту Вищої ради правосуддя про рішення про притягнення судді Глуханчука до адміністративної відповідальності, до дисциплінарної відповідальності, і щоб вони спростували ту інформацію, яку вони виклали ще у лютому цього року після цього інциденту. Обурені зухвалістю судді представники громадськості налаштовані рішуче. Якщо вони цього не зроблять, ми зробимо банер. На цьому банері напишемо слово «брехуни» і повісимо його на паркані Одеського адміністративного суду, щоб все місто знало, що в цьому судді працюють брехуни. Аби подібних інцидентів не повторювалося і надалі, коли високопосадовці, а тим паче судді, зловживають своїм службовим становищем, схиляючи правосуддя на свій бік, представники громадськості збираються створити при Вищій раді суддів свій незалежний дорадчий орган. Ми з апаратом Вищої ради правосуддя домовились про те, що ми розробляємо проект, який зможе створити громадську раду чи дорадчу раду і на місцях локально розглядувати злочини суддів і потім зловживання їхнім службовим становищем і доповідати до Вищої ради правосуддя. Таким чином ми зможемо зробити фільтр для зловживань службового становища для суддів, відслідувати їхні неправомірні дії, скарги людей і доповідати. Даний дорадчий орган має стати рушієм впливу громадськості на судову систему задля захисту прав простих українців. Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська, «Факти».
В Одеській області переглянуть систему арешту та штрафів суден, які забруднюють довколишнє середовище. Про це на апаратній нараді заявив голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов. Наразі суми штрафів дуже маленькі, а багато кримінальних проваджень закриваються через незрозумілі причини. Або взагалі за дивних обставин не відкриваються в тих випадках, де мали б. Змінити ситуацію можна, вважає губернатор. Для цього потрібно лише показати декілька прикладів, коли законодавство спрацює повністю. В Одеському порту в контейнерах з посудом правоохоронці виявили сигарети на 27 мільйонів гривень. Під час проведення спільної прикордонної операції «Кордон-2017» між відомчою групою у складі оперативних співробітників Південного регіонального управління Держприкордонслужби та Головного управління ДФС в Одеській області під процесуальним керівництвом прокуратури Одеської області із залученням військовослужбовців Одеського прикордонного загону було перекрито міжнародний канал контрабанди підакцизних товарів з Об'єднаних Арабських Еміратів на території України. Правопорушення підпадає під статтю 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Було встановлено, що контейнери прибули з міста Дубай. Замість вантажу – кухонний посуд. У них було виявлено 2651 ящик сигарет різних марок без акцизу на суму понад 27 мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. Спочатку цього тижня в Одесі розпочнуться регулярні рейди, спрямовані на перевірку вуличних пунктів торгівлі квасом. Про це стало відомо під час апаратної наради в міській раді. Ця продукція в нашому місті реалізовується, як раптом виявилося на апаратній нараді в міськраді, без необхідних дозвільних документів і дотримання елементарних норм гігієни. Така халатність продавців призводить до масових отруєнь серед населення. За дорученням міського голови Геннадія Труханова, в Одесі продавати квас в діжках посеред вулиці відтепер заборонено. Порушників суворо каратимуть. Ми не рекомендуємо пити даний квас, тому що не знаємо, як він, де він, хто його виготовляє. Також за дорученням мера санепідемстанція перевірить точки продажу продуктів, які швидко псуються – м'ясні, молочні, рибні. В Одесі закінчилися багатонаціональні навчання «Сібриз-2017», що тривали з 10 до 23 липня. Як повідомляє відділ з питань взаємодії з засобами масової інформації Адміністрації Державної прикордонної служби України, план навчань був повністю реалізований. Під час церемонії закриття «Сібриз-2017» керівництво навчань зазначило, що нинішні маневри відрізнялися від усіх попередніх значно вищим рівнем складності. У навчаннях взяло участь більше 3 тисяч військовослужбовців 16 країн світу. Було залучено близько 30 кораблів і катерів військово-морських сил Збройних сил України, США, Туреччини, Румунії та Грузії. Крім того, в навчаннях брали участь представники Збройних сил Азербайджану, Болгарії, Бельгії, Великої Британії, Грузії, Канади, Молдови, Литви, Норвегії, Польщі та Греції. Міжнародна команда із поставленими у ході навчань завданнями справилася на відмінно, доповів командувач військово-морських сил України Ігор Воронченко. Штабу вдалося практично провести планування за процесами штабів НАТО, і вдалося реально стійко утримувати управління тими з'єднаннями і частинами, які приймали участь як на морі, так і на суші. Під Одесою з'явиться соціальне містечко. Близько 600 осіб, які підпадають під категорію соціально незахищених верств населення, у наступному році отримують дах над головою у містечку із розвиненою інфраструктурою. Оглянути місце для майбутнього житлового комплексу приїхав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко, який зауважив, що для Одещини це дуже важлива подія через складну соціальну ситуацію області. Без скла у вікнах, меблів з обдертими стінами та деякими речами від колишніх господарів. Мова йде про 3 занедбані будівлі у селі Степове Роздільнянського району. Раніше це були гуртожитки для студентів місцевого училища. Це общежитія, які були нам передані в результаті ліквідації Степного училища.
Имеются на балансе здесь три пятиэтажных общежития, имеется на территории учебный корпус, а также бытовой корпус, где расположена столовая, была библиотека. Ось в цих двох гуртожитках ніхто не проживає уже близько 20 років. Третя будівля дещо в кращому стані, бо тут люди проживали відносно недавно, 4 роки тому. Зараз тут все в занедбаному стані і непридатне для життя. Нині тут планують створити соціальне містечко, де житимуть переселенці, діти-сироти та інші люди, які підпадають під категорію незахищених верств населення. Кожен гуртожиток придатний для життя 200 осіб. Комплекс має власну незалежну електропідстанцію, а також автономне водопостачання. Наразі закінчуються роботи по передачі цього майнового комплексу до області. Він знаходиться в власності Міністерства освіти і науки. У нас є повна підтримка з боку міністра освіти Лілії Михайлівни Гриневич, у нас є підтримка з боку профільного віце-прем'єра. І після цього ми вже почали роботи по проєктуванню, по, як то кажуть, кошторису для цих робіт. Ми плануємо, що вже в цьому році ми запустимо вже такі роботи ремонтні. Оглянути місцевість будівлі приїхав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко, який пообіцяв підтримку з боку українського уряду. Ми налаштовані на те, щоб залучати досить серйозну, потужну міжнародну, в першу чергу, допомогу на фінансування цих об'єктів. І ми говоримо про те, що ми зробимо все для того, щоб спрямувати кошти міжнародної технічної допомоги на вирішення житлових проблем переселенців. Аліна Красильникова, Андрій Волков, «Факти». В Одесу після відпочинку в Грузії повернулися діти військовослужбовців. У суботу в міжнародному аеропорту Одеса здійснив посадку літак з Батумі з українськими дітьми воїнів АТО з 15 областей України, які побували в Грузії протягом 10 днів. Серед них 53 дитини, батьки яких є учасниками АТО, 51 дитина з родин вимушених переселенців зі східних областей. У трьох дітей батьки загинули під час акцій протесту на Майдані Незалежності, у двох батьки загинули під час АТО. Крім культурної програми, запропонованої грузинською стороною, діти весь час спілкувалися з однолітками, дітьми тих, хто відстоював свободу та незалежність Грузії. В Одеській області триває інтернетизація шкіл. Наразі проблемними залишаються 6 районів – Ананівський, Любешівський, Савранський, Ізмаїльський, Ренійський та Іванівський. А також Балтська та Мерзлівська територіальні громади. У них лише від 26 до 46% шкіл мають доступ до мережі інтернет. Про це на апаратній нараді в облдержадміністрації доповів директор обласного департаменту освіти і науки Олександр Олончак. Його відомство планувало забезпечити усі школи області якісним Wi-Fi-сигналом до кінця 2018 року. Пояснювали таку повільну інтернетизацію тим, що багато провайдерів відмовляються працювати на територіях, суміжних з так званою Придністровською Молдовською Республікою. Проте перемовини з деякими з приводу встановлення там супутникових тарілок ще тривають. У свою чергу голова області Максим Степанов зауважив, що, наприклад, в Кучурганах, найбільш близьких до ПМР, є 3G-зв'язок, і насправді для того, аби встановити його в усіх школах області, потрібна лише політична воля. Є таке ліке, вибачаюсь на такому виразі, як казковий пендель. От це я з ними провів відповідну нараду. І вони почали відразу вносити пропозиції, приймати на районних радах відповідне рішення. Те ж саме і з інтернетом. Це все балачки. Ми живемо в 2017 році. Було б бажання провести інтернет і зробити високошвидкісний інтернет в відповідних школах. Діти, які там навчаються, вони варті того, щоб користуватися всіми без виключення можливостями для отримання відповідних знань. В Одесі відкрили перший центр пляжних видів спорту. Розташовується він на 14-й станції Великого фонтану. Саме тут для шанувальників пляжних видів спорту облаштували необхідні комфортні умови. Можна грати у пляжний футбол. Для цього зробили спеціальний майданчик. Також облаштували 5 майданчиків для пляжного волейболу, які також можуть бути використані для занять пляжним тенісом, гандболом і регбі. На локації центру є і майданчик для футболу, і фрізбі, і два волейбольних поля. На базі центру вже працює
працюють спортивні школи для дітей і дорослих. На локації планують проводити спортивні змагання різного рівня, що сприятиме збереженню спортивних традицій в Одесі, залученню дітей шкільного віку та молоді до занять фізкультурою і спортом. Спортивними площадками зможуть скористатися усі, хто забажає. Сама ідея зробити так, щоб іменно це місце стало центром, большим центром пляжних видів спорту. Здесь, кроме сегодняшней площадки, которую мы видим, еще будет большое поле для фрисби, для игры в футбол и в регби. Еще будет несколько полей для волейбола, которые будут и справа от нашей площадки, и слева. То есть это все позволит проводить соревнования не только всеукраинского уровня, но и международного уровня. В Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька з аншлагом пройшов другий додатковий концерт відомого українського виконавця Алексєєва на підтримку дебютного альбому «П'яне сонце». Наша знімальна група побувала на концерті і поспілкувалася з артистом. Подробиці вам розкаже Анастасія Робулець. Під покровом димової завіси у супроводженні бурхливих оплесків на сцені з'являється молодий артист. Микиті Алексєєву лише 24 роки. Але не дивлячись на його юний вік, йому вже вдалося завоювати прихильність вимогливої публіки. Цей концерт «На біс» об'єднав у залі тих, хто не зміг потрапити на концерт артиста у березні цього року. Давно хотіла прийти, ще, мабуть, скільки місяць назад там був, але муж не сообразил купить билеты, вернее, мы не успели. Вот, а в этот раз уже решила с кумой прийти, поглядеть на красивого молодого парня и послушать. Замечательный голос. Від малечі до дорослих. Так виглядає аудиторія прихильників Алексєєва. Ці маленькі красуні – трирочки. Від сором'язливості вона не може промовити і слова, а ось заспівати улюблену пісню артиста – так це «Будь ласка». Мама, сні, мама, скляне сонце. Мама уйдет и после не вернется, кто-то вам чистый память занят глаз. Цей концерт в Одесі на підтримку дебютного альбому «П'яне сонце» у рамках всеукраїнського туру артиста проходить вже вдруге. Але за підрахунками команди Алексєєва, ця зустріч артиста з одеською публікою вже 17-та. Ще раз добрий вечір, Одеса. Как ваши дела, скажите мне? Знаете, у меня с этим городом особенное отношение. За последние 2 года это уже 17-й концерт, который я здесь провожу. И я очень благодарен за эту любовь. Поверьте, она взаимна. И еще раз огромное спасибо за то, что сегодня Одесса вы рядом. 2016 рік для Алексєєва став визначальним. Артист дав 150 сольних концертів у більш ніж 15 країнах світу та взяв премію «Прорив року». За цими досягненнями стоїть кропітка праця та відданість своїй роботі. Коли артист зупиняється і починає почувати на лаврах, це рівносильно к смерті. Ми постійно повинні обогащати себе і шукати какие-то новые пути для того, чтобы развиваться личностно и профессионально. И я считаю, что в моем возрасте 24 года все только-только начинается, и мне есть куда расти. За словами Микити, ще 3 роки тому він навіть і уявити не зміг, що так скоро розпочне збирати на своїх концертах повні зали. Абсолютно неочікуваний результат і, можливо, якийсь маленький успіх, про який я зовсім не думаю, тому що я, опять же, повторюсь, це старт. Я вірю, що впереді ще багато цікавих зустріч, діалогів, пісень і концертів. Трудно оглянуться, но труднее не смотреть. И тебе хочу вернуться, а с тобою умереть. Если нет любви и все корабли плывут. Анастасія Робулець, Анастасія Доманська. Факти. Такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. Я вам дякую за увагу і хай вам щастить.